Буковинцям, які напали із сокирою на військового, загрожує до 7 років в'язниці. У березні цього року двоє жителів Вижницького району приїхали до контрольно-пропускного пункту та спровокували конфлікт. Водій автомобіля ВАЗ-2121 здійснив наїзд на 41-річного працівника ТЦК та СП. Пізніше, виконавши маневр розвороту, чоловік зупинився та ударив обухом його в передпліччя. Інший буковинець також завдав удару обухом сокири в плече військовослужбовцю. Крім того, чоловіки пошкодили лобове скло та бокові вікна у транспортному засобі працівників ТЦК та СП та втекли з місця події. Слідчі поліції завершили досудове розслідування та передали обвинувальний акт для розгляду до суду. Чоловікам інкримінують хуліганство. Санкція статті передбачає максимальне покарання до 7 років позбавлення волі.